Це у нас момент. Во-первых, змінилось дуже багато. Рапидані предложили прийняти збірну України. Я вважав, що я не був готовий. Во-первых, у мене не було образування. Во-первых, не пройшло взагалі ніякого часу після того, як я закінчив свою кар'єру. Тому це було личне моє рішення в той момент відмовитися. Сьогодні я чувствую, що у мене є определенне образування, і я закінчив все дипломы, поэтому сегодня есть возможность начинать, пробовать себя, и я принял решение. Андрей Шевченко, в 2012 году... Я добавил еще два сына. Это способствует. Да. Коллеги, попрошу, есть еще вопросы? Так, пожалуйста. Спілкувались ви вже з кимось з гравців? Поговорив там, вважаємо збірну України. По-другому вважати не вміємо. Звісно, це гравці Челсі, я не підтримував отношення. Со своїх помічників я ніколи не вважав. Проводи, проводи. Чекай, чекай, чекай. Проводи. Планочка. Нет.